у форумі щодо повернення активів України, окрім високопоставлених офіційних осіб з України, США і Британії, також беруть участь юристи, прокурори, законодавці, фінансові експерти з 35 країн світу. Більш детально про думки експертів щодо перспективи повернення вкрадених з України мільярдів ми поговоримо з журналістом Богданом Тюпиним, який працює на форумі і зараз перебуває з нами на прямому зв'язку з Лондона. Богдане, вітаю. Добрий вечір. Ми зараз почули заяву генерального прокурора США Еріка Голдера про мільярди доларів. А чи називалися під час форуму якісь конкретні банки, особи та рахунки, які вже зараз можуть бути повернуті? Ні, конкретних імен чи назв компанії, чи конкретних сум не називали. І, зокрема, тому, що генеральний прокурор України наголосив на тому, що слідство з українського боку триває всього-навсього 2 місяці. І тому, для того, щоб процедура відбулася, щоб знайти гроші, насамперед їх треба знайти, для того, щоб заарештувати ці рахунки, потім, щоб були підстави ці гроші передати Україні, потрібно бути проведена певна процедура, включно з судовими рішеннями, аби чітко визнати, що гроші були здобуті незаконним шляхом і вивезені були з України незаконним шляхом також. Ну от як саме Великобританія може допомогти Україні повернути викрадені гроші? Міністр внутрішніх справ Великобританії Тереза Мей сьогодні наголосила на тому, що ця країна має певний досвід, досить серйозний досвід, має структури, наприклад, офіс з боротьби з серйозним шахрайством, офіси боротьби з фінансовими злочинами. Тобто є певні механізми, є великий досвід. Також не треба забувати, що Лондон – це одна з провідних фінансових столиць світу, це провідний фінансовий центр. І треба зауважити, що це має свої переваги, а також і недоліки, зокрема, які полягають у тому, що українські, чи російські, чи східноєвропейські посадовці, корумповані, часом шукали, чи то радше ховали свої гроші саме тут. І, наприклад, у Британії зареєстровані компанії, які підозрюють у тому, що вони були пов'язані з покриттям корупційної діяльності режиму Януковича. Ну от на вашу думку або думку експертів, що висвітлює цей форум, наскільки швидко вдасться знайти викрадені кошти та їх повернути до порожньої української скарбниці? Ви вже чули, що сьогодні на прес-конференції було сказано, що мова йде про місяці, а можливо навіть про роки. І досвід інших країн, ми маємо досвід корумпованих режимів, наприклад, в Африці, в Нігерії, наприклад, звідки намагалися уряди повернути гроші із західних банків, з західних країн. Ці процеси дуже довго тривалі, вони дуже важкі, вони дуже коштовні. Тому єдина надія на те, що ситуація змінилася, що сприяння і допомога, зокрема, і Британії, і Сполучених Штатів, і інших країн, Україні буде набагато більш ефективнішою, ніж попередні випадки, коли успіхи, можна сказати, у поверненні накрадених коштів України, звідки їх викрали, були не такі вражаючі, на жаль. В нас буквально 30 секунд. Як ви вважаєте, чому цей форум відбувається саме в Лондоні? Форум відбувається у Лондоні насамперед тому, що, як я вже сказав, Лондон є фінансовим центром не лише Європи, але і Західного світу, наряду з американськими фінансовими центрами. Крім того, Лондон змушений зараз показати і американським союзникам, і союзникам у Європі, у Брюсселі, що Британія серйозно налаштована боротися з так званими брудними грошима, серйозно боротися з проблемою відмивання грошей. Дякую. Нагадаю, що з нами на прямому зв'язку з Лондона був кореспондент Радіо Свободи Богдан Тюпин.